fashion. For me, she's a symbol of consumerist lifestyle. Kids learn from the toys. So we made like a story which shows them the reality, which unveils this mindset. Така просто візуалізація того, що як альтернативне майбутнє чекає на нас, якщо ми будемо продовжувати так. Це те, про що я і так думала багато разів. Відповідно, в побуті дуже багато звичок змінило за останній час. Люди, вони навіть за собою не обирають. Вони хочуть це спрятати, вони хочуть від цього збавитися, да. Мені неприємно, мені це прячуть. Тема в тому, щоб людям, да, щоб мультик на них подействував, і він діє, і я дуже рада.